Всем привет! Решил вам показать подъемник для двигателя. Те, кто хочет ремонтує двигатель, у мене ось такий подъемник. Тут тросів дуже багато, буду знімати, уменьшати, бо накручує. В общем, цей подъемник був предназначений, може гляди в лісі підняти. Цей подъемник. Він був із грузової вездехода. Можна знайти на 66-му, на КАМАЗі, на ЗИЛу. Піднімає запасне колесо, запаску. Він був такий квадратний. Тут він такий був. Він був такий квадратний. Тут він вирізаний. Я взяв, обрізав. І це все я ковалою зігнув, зробив менше. Тросик пропустив усередину. А зверху в мене колесико. Потім я чіпляю за бревно. Цепок у мене, бачите, якийсь транспортера, можна зав'язувати на вузли, щоб укоротити. Потім прив'язую на болтик. Ну, лучше, звісно, цим колесиком, щоб йому легше буде піднімати. Пружинку я поставив на фіксатор ось тако. Тут гаєчка приварена. Ще тут у мене виходить рычажок. Я його беру, так виключаю і сюди. Можу я ось тут його шатати, тоді коли двигатель пускаю. Якщо мені не треба, я його переключаю сюди. Все це приварено вручну придумано. Пружинка, ця пружинка із цього компресора ножного ножки відкидає. Оці такі дебела така пружинка. Ключем. Я підняв запорожця цілком повністю. Бачите, він у мене гайдається. Він у мене гайдається. Не повністю. Бо я двигатель піднімав, раді коробки. Коробку зразу підняв. Двигатель вместе з коробкою. От таке просто кардан вирвано. Та все одно резинка вже попа. Саме противне це знімати ось цю штуку. Ох, і мовчать. Дуже важко знімати. Ось такі діла. В общем, шукайте на свалках, де розбирають, ріжуть машини у своїх городах. Ви його можете потратити, ну не знаю, 150-200 гривень, чим купляти за 800 гривень з такою ручкою. Фіксатор теж на тросу, наверху чіпляється. Мені не подобається, коли опускаєш двигатель, два рычажка. Тобто ти приподняв, відключив, потім изнутри пальцем відключаєш, потім опускаєш двигатель, тоді назад. Коротше, там два рычажка. А коли ти піднімаєш двигатель, там практично автоматично воно все срабатує і піднімаєш. А цей, скажу в чому мінус. Мінус в тому, що ключем дуже важко піднімати. І він крутиться в сторону, крутиться, треба постійно піддержувати, не знаю, може ще тут таку ручку зробити, щоб його не крутило, бо він крутиться тоді, коли ключем. А от опускати легко. Треба мені постійно цим пользуватися, страшного немає, чим тією ручкою, бо тією ручкою, заводським, страшно, він там може сприснути, як упаде. А тут ні, тут не страшно, тут оце зафіксує. Оце шестерня мені сильно подобається. Оце таке діло, троса дуже багато буду укорачувати. В общем, піднімаю машину так, тоді коли двигатель лежить, піднімаю.
Це я піднімаю, роблю його за час роботи. А от цього, якщо немає, мені по це все приходиться вручну. Підставляти ці, потім під двигатель всякі кубики, трошечки опустити машину, потім з подушок, потім треба трошки освободити двигатель, потім знову машину піднімати, двигатель падає, це півдня роботи, а це за час роботи, дуже швидко. В общем, я думаю, він півтона, він не свободно піднімає півтона на цих трасах. Запросто. Півтона. Нічого делать на таких трасах з колесиком. Удачі. Кому понравилось, ставте лайки.